Ника с межрукавычками, снова правый. Да. И Акниш. Да. Крізь масло, але стоїть Едді, багато хто у Едді вже просто встали, підвелися зі своїх стільчиків, але ні. Ну а от зараз, мабуть, можна було б і піднажати, звісно. Остання хвилина. Усталость вже дає себе знати, да. Но... Ну и Чемберс, похоже, подустал. Вот, вот, вот оно. Левый боковой, до речи, про него багато говорив Мануэль Стюарт в раундах. И вот здесь не тянуть, не тянуть, нет. Не тянуть, надо было сразу после левого бокового привязывать что-то, хоть что-то. Один из таких коронных ударов у Володимира. Левый джеб, одразу левый боковой. Ну, тут уже редко его застосовывал Володимир. Да, да. Ну, але все ж таки не будемо забувати, важка травма, операція на лівому біцепсі, можливо, мені дуже зручно лівий боковий пробивати. От, хоча його треба пробувати, вирубив, просто вирубив Володимир бідолажного Едді Чемберса. Дострибався американець, дуже, до речі, важкий нокаут, вимкнув світло наглухо. По-іншому не скажеш, що Едді Чемберс просто безтями зараз лежить на канвасі, і зараз тут потрібна допомога лікарів. Важкий нокаут. Сейчас, я казав, що незручно. Зараз стараюся не піднімати Едді Чемберса, тому що іменно видно, це глибокий нокаут. В такому випадку ні в коєму випадку не можна боксера піднімати. Треба дождатися, поки він стане сам, і, по крайній мірі, предприняти таку попытку. На жаль. Для команди Едді Чемберса сталося найгірше. Едді Чемберс програв. От це ігра, в яку успішно грав Едді Чемберс, але вона, в кінці кінців, для нього так тяжело закінчилась. Це, звісно, страшна фіаско. І, по великому рахунку, навіть жаль цього великого і достойного мастера. Потому что такой нокаут, конечно, может, чего доброго, не дай бог, конечно, и положить конец карьере, если... Ну так, это найгірше, что может статься. Дивимось на повтори уважно. Ось лівий боковий, здається, в скроню попав Володимир, наскільки потужно і чітко все зробив. Ще смакуємо кращі моменти цього поєдинку. Фірмові.